Розібрав я панораму. Ось, видно, що тут замазка ще немає цих полімерних вкладок. Всередині точності перфектні. Загалом німці в своєму репертуарі. Точність посадки, фрезерування, все просто на вищому рівні. Проте бінокль без просвітлення, типу призми без просвітлення. Отакий прикол. Не очікував я таке бачити від німців, якщо чесно. Окуляри з просвітленням, об'єктиви з просвітленням. З двох сторін, все круто. А призми поставили без просвітлення. Як таке може бути, а? І навіть видно по пропусканню, що пропускання слабше. Оце прикол. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже третій бінокль із подарованих 5. Це є панорама Берлін 8х30. Власне, це є ніхто інший як Deltrintim, випущений під іншою назвою. І, як ви вже побачили, призми даного бінокля не просвітлені, що для мене стало реально відкриттям. Не думав я, що німці можуть таким займатися, але тим не менш. Бінокль ішов як недорогий, і тому німці вирішили ось так здешевити виробництво. Що цікаво, що просвітлення нанесене на зовнішню сторону лінз, і дивно, чому вони не нанесли просвітлення на призми. Мабуть, так було трохи дешевше і так випустили. Всередині бінокль виконаний гарно, чорнення прекрасне, точності прекрасні. Призми з однаковими допусками, тобто там плюс 4, плюс 4, плюс 2, плюс 2. Все підігнано гарно. Після зборки бінокля при юстувальних кільцях у нулі бінокль уже був майже з'юстований. Я буквально дуже трішки підправив, тобто точності у даного бінокля прекрасні. Бачимо, конуса є так само, як у Deltrintim всередині. І власне, по суті, це і є Deltrintim під назвою Panorama Berlin. Оглядів в інтернеті на них не так і багато, тому я думаю, вам буде цікаво глянути, що це таке за Deltrintim. Ага, і ще я зняв світлопропускання даного бінокля і бачимо 64, 77, 44% відповідно. Бінокль, враховуючи відсутність просвітлення призм, має ще й не найгірше світлопропускання, яке могло би бути. І в порівнянні із просвітленим експортним Coreno 8х30, гляньте, наскільки він кращий. Він кращий фактично по всіх показниках. Червоний такий самий, зелений сильно кращий. Так ніби взагалі це різне просвітлення, просто набагато вищого класу. А по синьому тут же складається матеріал скла і клей у склейках. Тим не менше видно, що в 2 рази краще пропускання по холодних відтінках у панорами Берлін. На очі Panorama Berlin практично нейтральний бінокль, дуже приємний і видає по кольорах дуже гарне, стабільне, приємне зображення. Що ж, друзі, глянемо, як показує Panorama Berlin 8х30. Ось таке зображення. Поле широке, окантовку видно чітко, дисторсія присутня подушкоподібна. Я думаю, ви з цим всім вже давним-давно знайомі. По суті, це Deltrintim із непросвітленими призмами. Кольора шикарні.
Кольоропередача, як для вінтажної оптики, просто перфектна. Я б навіть сказав, що даний бінокль переплюнув керн, який у нас був саме по кольорах. Глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля. Є певна м'якість, як і у всіх цих восьмикратників німецьких. Но даний бінокль показує трохи кращу різкість, ніж всі дельтрінтами, які у мене були. Глянемо ще картинку на другому плані. Панорама Берлін. Ось, власне, таку панораму ви бачите у бінокль Панорама Берлін. Порівняємо ще панораму Берлін із сучасним біноклем, яким ви можете купити. Це китайський SW-Bony SV202, нова версія 842. Глянемо у панорама Берлін. Ось таке зображення у панорами Берлін. Глянемо SW-Bony. Ось таке зображення у SW-Bony. Кольоропередача трішки прохолодна. Так, мене тут вітром зносить, зараз ці пориви пройдуть. Загалом кольоропередача трішки прохолодна, поле менше. Бінокль дуже світлий. На відео це виглядає, ніби він менш контрастний, але насправді він на голову світліший. І, відповідно, як світла світліші, так і тіні світліші, тому це так виглядає. Насправді бінокль дуже контрастний і зображення в нього дуже хороше. Глянемо різкість в центрі поля. Це є панорама Берлін. Отже, ось така різкість в центрі поля панорама Берлін. І глянемо SW-Bony. Ну що сказати, коли дивишся в SW-Bony після панорами Берлін, стає дуже сумно і в панораму Берлін більше дивитися не хочеться. Контраст, різкість, яскравість. Просто все видно, як на блюдечці. Різниця колосальна. Глянемо ще раз панорама Берлін, просто щоб ви зрозуміли мої емоції. Ось так це виглядає, все однотонне. І все злипається в кашу. Ну, надіюсь, ви розділяєте мої емоції. Або хоча б розумієте, про що я говорю. Ну що ж, як ви побачили, тягатися із сучасною, нехай і бюджетною оптикою даному біноклю дуже важко, скажімо так, м'яко. Проте бінокль видає досить стабільну, хорошу, приємну картинку. Він не ідеально різкий, як і всі дельтрінтами. Бритвеної різкості у даних біноклів немає. Проте це хороший такий широкий обзорник для того, щоб подивитись просто панораму. І тут кольори дійсно важливі, просто щоб вийти десь в гори, подивитися, які гарні вдалечині затуманені гори. І щоб не псувалася кольоропередача, тому це прекрасний бінокль. Ну, це так,
лірика. Насправді, ось такий бінокль буде еталоном в ролі Дельтрінтема. Серед східно-німецьких восьмикратників дана панорама Берлін показала досить хороший результат, серйозно досить хороший результат. Як правило, Дельтрінтеми показують різкість трохи слабшу, ніж радянські восьмикратники, а дана панорама показала різкість співрозмірну, при цьому кольора у неї дуже хороші. Тому, знову ж таки, я думаю, це буде прекрасний еталон, грубо кажучи, Дельтрінтема. Надіюсь, вам був цікавий огляд такої панорами. Пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!